Резонансне вбивство журналіста Павла Шеремета і замах на нардепа Антона Геращенка. Почерк злочинів один в один, розповідає сам Геращенко. Мовляв, йому так само планували підкласти вибухівку під автомобіль. За словами народного депутата, обидва злочини курували з Росії, зі спеціального навчально-терористичного центру. Попытка покушения на меня, предотвращенная Службой безопасности Украины, является лишь одним из звеньев в цепи работы диверсионно-террористического центра, созданного на территории Российской Федерации, которого поставлена задача, задействуя исключительно граждан Украины, как правило, с криминальным прошлым, как правило, ненавидящих нашу страну и с промытыми российской пропагандой мозгами, организовывать преступления на территории нашей страны. Слідчі майже на 100% впевнені, що вбивство відомого журналіста Шеремета скеровували з цього ж диверсійно-терористичного центру з території Російської Федерації. Більше того, каже, цей замах – лише одна ланка ланцюга заплутаних і резонансних злочинів, таких як вбивство майора Рівненського СІЗО Івана Мамчура, замах на життя військовослужбовця Євгена Суховєєва і навіть підпал квартири міського голови Херсона Володимира Миколаєнка. То есть специальная идея работы этого террористического центра – это создавать ситуации, при которых сложно понять. Кто-то убил сотрудника СИЗО Ивана Мамчура, расстрелял. Кто-то выстрелил в затылок курсанту в Харькове. Но благодаря профессиональным действиям сотрудников службы безопасности, сотрудников национальной полиции, вся эта система сейчас скрыта. Нагадаємо, цими вихідними Служба безпеки затримала з вибухівкою організаторів замаху на життя Антона Геращенка. Чоловіки ніби планували підірвати автомобіль депутата. У СБУ повідомили, організатор злочину родом з Росії. Він підібрав і найняв двох виконавців-українців. Обидва – раніше судимі. Вони 19 грудня приїхали до Києва, аби реалізувати злочинний намір.